Хоч питання зведення вітрових електростанцій на боржавських полонинах в межах Березниківської сільської ради в селі піднімають вже не вперше, багато хто з місцевих каже, про таке вперше чують. А дізнались, що будівництво вже повинно ось-ось розпочатись лише тиждень тому. Для багатьох стало новиною, що у червні 2017-го вже були проведені громадські слухання, на яких проект, запропонований забудовниками, підтримали аж 24 людини. Це і викликало найбільше обурення тутешніх. У протоколі за 7.06.17 року пише, що скіт села. Скіт обговорення, а то громадського руками, не скіт села. Люди не мали бути запрошені, як сьогодні. Люди кажуть, тоді підтримали проект сільські депутати, а землю дозволили здати в оренду під будівництво вітряків, не погодивши це з громадою. Треба було думати, який ти депутат того виборчого округу одного, та ти мав казати, що ми розглядали питання вітряків. І рішили всякий шаг, то будьте далі. Місцеві кажуть, лише під час слухань, що відбулись в селі вже 30 січня 2019 року, вони вперше ознайомились з реальними масштабами будівництва та потенційним впливом будівництва і експлуатації ВЕС на довкілля, зокрема ґрунти і водні ресурси. Від незалежних експертів дізнались про низьку якість звіту про вплив на довкілля і недостатність у ньому даних для формулювання висновку. Всі пишуть, що не вплинуть на ягоди, але я не знав, чи вплинуть, чи не вплинуть. Бо він не дає гарантії. Може, не вплинуть, а воно потім вплинуть. Найбільше турбує людей вплив будівництва на дикоростучі яфини, з яких фактично і живе більшість місцевих. Щоб встановити один вітряк, потрібно 28 метрів пробурити. Далі, один вітряк вага 400 кілограм. Треба його встановити на тій висоті. Треба його туди довести. Треба там зробити дорогу. 38 метрів треба для того, аби ті лопати привезти у полонину. 115 тонн арматури треба залити бетоном. Бетон буде заливатися 9 метрів. І ви кажете, який вплив на яфини, які там яфини будуть рости. На день, коли є урожай яфин, наша челядь приблизно лише 200 тисяч приносила в село. Зробити з того надходження в бюджет. Непокоїть жителів села і питання забруднення води. Адже гірські потічки наповнюють криниці жителів усіх прилеглих сіл. Там бульдозер, як наш, не рити, там треба буде міняти площадку. Площадка буде мінімум 50 на 50. Тепер ще на ній треба зробити довкола, де буде кран стояти, де буде ескаватор стояти. Ото вже треба розрити. Тож жителі села вирішили звернутися до голови Закарпатської ОДА з проханням визнати результати громадських слухань щодо обговорення детального плану території за межами сіл Березники, Дусино, Неліпино та Тибава Свалявського району Закарпатської області з метою оформлення земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель та споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій для розміщення вітрової електростанції з необхідною інфраструктурою 7 червня 2017 року такими, що не можуть бути взяті до уваги у зв'язку з відсутністю належного інформування громадськості, у результаті чого вони не відображають волевиявлення більшої частини жителів села Березники. Також просять ініціювати скасування договорів оренди земельних ділянок та рішень про зміну цільового призначення земельних ділянок, виділених під будівництво вітрових електростанцій. Список прошу. І це не я писав, це кажеться розписав. То такий список буде йти, і все, що проти до надання землі під в оренду. Вже у вівторок в селі відбудеться позачергове сесійне засідання сільської ради, на якому планують відмінити попереднє, на думку місцевих, незаконне рішення, прийняте у 2017 році, та вирішити, як далі будуть відстоювати свої полонини.